25 січня трагічна звістка прийшла в оселю родини Бузенніків, якій було повідомлено про смерть найріднішої кровиночки – сина Сергія. Захищаючи свою країну, мешканець Захарівки Сергій Бузенніков загинув в зоні проведення антитерористичній операції. Як нам стало відомо, трагедія сталася на блокпосту за номером 6 в районі Мар'янки Курахово. Охоплений горем, батькам важко усвідомити цю тяжку втрату. Він залишається героєм для країни та люблячим сином, а також найкращим чоловіком та турботливим батьком для своєї 10-місячної донечки Злати. 28 січня загиблого воїна в останню путь провели рідні, однокласники, колеги, друзі, представники Світловодської райдержадміністрації, районної ради, мешканці інших сіл району. Висловила свої співчуття сім'ї загиблого і заступник голови районної ради Наталя Прудникова. Світловодщина втрачає вже не першого свого героя. Першим був це Плющ з Подорожнього. Нещодавно почули звістку про Андрія Ілліна. Не спіли відійти від неї, як нова звістка Бузенніков із Захарівки. І дуже прикро, що ми втрачаємо найкращих своїх хлопців, молодих, яким тільки жить, яким тільки дітей на ноги ставить. Країну піднімати, економіку розбудовувати, а їхнє життя обірвалося трагічно. І ні батькам ми не можемо повернути втрату. Єдине, чим ми можемо допомогти, це підтримати їх у скрутну хвилину. Це і матеріально, і морально надавати їм допомогу. Але повернути, звичайно, сина не повернеш. І компенсувати цю втрату неможливо. Весь район, повірте, всі люди з цього приводу так близько приймають до серця і сумують, що ми навіть не думали, що це наскільки таке буде горе для району. Тому що, по-перше, мама працювала в сільській раді, і всі добре знають, і всі сільські ради, кому ми дзвонили, всі прямо... Не знають, говорять, будете бачити, передавайте співчуття, передавайте нашу підтримку. Ну, і всі висловлюють надію, що якби скоріше все це закінчилось, вся ця війна. І люди вже готові звертатися до наших верхів з проханням, робіть щось, закінчуйте, вирішуйте, мирні угоди приймайте. Але це кровопролиття, воно повинно залишити, повинно закінчитися. Скільки ж ми будемо втрачати своїх дітей. Сергій був справжнім патріотом. Однією з головних рис його характеру була постійна готовність прийти на допомогу. Свого шкільного друга зі сльозами на очах згадує однокласниця. Він ніколи не міг погано слова сказати дівчині. Ми з ним багато спілкувалися. Як сказала Ліда Рубна, дійсно він був товариський. І навіть якщо він міг зробити щось, ну, якийсь такий недобрий вчинок, він завжди після цього, видно, що червонів, тому що йому було соромно. Я можу сказати, що це дуже жахлива трагедія, тому що ніхто не думав, що він піде таким молодим. Йому в березні виповнилося лише 23 роки. Віктор Бузенніков понад усе пишається своїм рідним старшим братом. Мій брат був дуже хорошою людиною. Доброю, доброзичливою, допомагав людям в будь-якій ситуації. Взагалі, він був настановою для мене по життю, опорою. Я міг йому довіряти багато що. Він мені совітував, як правильно поступити завжди. Учив життю, був моїм найкращим другом. Я молився Богу, щоб з ним все було добре, щоб він залишився живий, хоч і ранений буде, але живий. Але такі обставини сталися, що але він патріот, він умер за нашу Україну, за нашу свободу. Ми будемо пам'ятати його завжди. Поховали героя на кладовищі села Захарівка, згідно всіх православних традицій. Трьома пострілами в небо вшанували пам'ять загиблого і його військові побратими. Колектив телерадіокомпанії «Веселка» висловлює співчуття родині Сергія Бузенікова. Вічна пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях.